Альона Луньова, директорка з адвокації Центру прав людини «Зміна», долучається до нашого ефіру. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава. Вітаю. Пані Альона, криміналізувати отримання російського паспорту намагаються, обіцяють в Міністерстві реінтеграції тут. Яку відповідальність нестимуть люди, які отримали паспорт РФ? Ну, допоки зарано говорити, тому що цей законопроект був анонсований, але він не зареєстрований в парламенті, і так нам важко зараз говорити про те, яка буде відповідальність встановлена. Але з того, що ми чули на презентації законопроекту, то відповідальність не буде для тих громадян України, які взяли український паспорт, а буде для громадян, які станом на 24 лютого 2022 року обіймали певні посади в публічних органах влади, в органах місцевого самоврядування, тобто фактично виконували функції держави. Отакі функціонери держави, які взяли російські паспорти, будуть переслідувати, принаймні так пропонують Міністерство з питань реінтеграції окупованих територій. Але ще раз зазначу, цей законопроект був підтриманий на уряді, але він досі не зареєстрований в Верховній Раді України. Тому дуже складно сказати, що врешті потрапить в парламент до депутатів на голосування. Скажіть, а як вчиняти українцям, яких змушують отримувати от, власне, ці російські паспорти, аби не потрапити під кримінальну відповідальність, ну, власне, в Україні? Ну, я ще раз кажу, що наразі кримінальної відповідальності за отримання російських паспортів немає. А відтак, навіть якщо цей закон буде ухвалений, зворотньої сили в часі він не матиме. Це означає, що навіть якщо людина вже вимушена була взяти російський паспорт, то це не буде, попри яким би не був текст законопроекту, це не буде вважатися кримінально караним діянням, тому що наразі це не криміналізовано в українському законодавстві. Добре, а яка відповідальність можлива для тих, наприклад, хто ці паспорти видає? Якраз, власне, Міністерство з питань реінтеграції пропонує додатково або окремо виділити такий кримінальний склад злочину, як паспортизація або примушування до паспортизації, пропаганда паспортизації. Озвучувався термін позбавлення волі ледь не до 15 років, але знову ж таки, оскільки ми текста ще не бачили, складно сказати, що врешті буде. Одне можна сказати так, що навіть попри те, що цього злочину зараз такого окремого складу немає в законодавстві України, але весь цей час, початку 2014 року, спочатку збройного конфлікту, по таких справах примушувані до отримання паспортів Російської Федерації вже були і по Криму, і по окремим районам Донецької та Луганської області. Тобто це вже фактично, за це була кримінальна відповідальність введена, але зараз вона має бути, напевно, вже жорсткішою, ніж була. А скажіть, будь ласка, як і взагалі, чи можливо відрізняти рівень от відповідальності колаборантів? Чи все-таки все однаково? Дуже складно сказати, знову ж таки, через те, що українське законодавство, ну, хоча і містить статтю, яка називається колабораційна діяльність, вона з'явилася в Кримінальному кодексі України 15 березня, фактично, вже під час збройної, широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації. І вона прописана таким чином, що дуже важко говорити про те, як розмежувати цей склад злочину колабораційної діяльності від державної зради і від інших складів злочину, які містяться в Кримінальному кодексі України. Тому зараз ми можемо сказати про групи, які точно можуть бути піддані кримінальній відповідальності, а чи будуть вони піддані, залежить від слідства, від того, наскільки вони зможуть довести факт чинення злочинів. Тобто мова йде про людей, які підтримують Росію публічно, які, скажімо так, висловлюються про неї, як про захоплено, в принципі, і активно публічно підтримують дії Російської Федерації щодо збройної агресії проти України. Це люди, які обіймають певні посади в окупаційних адміністраціях, які пов'язані і які не пов'язані з керівним, з такими розпорядчими функціями керівництва. Це заклади і вчителі, да, працівники закладів освіти, які впроваджують державні стандарти Російської Федерації на території України. Це ті люди, які пропагандують Російську Федерацію в школах, пропагують. І так само це люди, які добровільно передають майно на потребу російської армії на окупованих і на неокупованих територіях. А як ви думаєте, чи не на часі от взагалі така от відповідальність? Чи не буде, от, власне, це використано пропагандистами проти нас на етапі реінтеграції населення?
Нам дуже важливо говорити про те, що це законодавча рамка, яка є зараз, вона потребує змін. Не через те, як будемо сприйняті з боку пропагандистів Російської Федерації, через те, що зараз ця рамка так виписана, що дуже багато людей знаходяться і живуть під ризиком потрапляння під кримінальну відповідальність. Очевидно, що державі зараз треба визначитися, які діяння дійсно є соціально небезпечними, такими, що сприяють, підтримують окупацію, а які такими не є. Тому що побіжний аналіз реєстру судових рішень і тих справ, які відкриваються стосовно так званих колаборантів, можуть підтвердити, що насправді це точно не ті люди, яких ми хотіли бачити на лаві підсудних. Це люди, які ставлять лайк в Ютубі під російськими відео, це люди, які на окупованих територіях готовлять їсти ворожу армії окупаційні. Тобто це не зовсім ті люди, які дійсно сприяють окупації і підтримують окупантів таким чином, щоб дійсно їм допомагати укріплюватися на окупованих територіях. Тому підхід має бути змінений, і вже в Верховній Раді зареєстровані відповідні законопроекти. Сподіваємося, що Верховна Рада їх найближчим часом розгляне. А як ви вважаєте, оці от псевдореферендуми, які росіяни постійно переносять і не можуть провести, якщо їх вони, ну, теоретично проведуть, чи легалізують от вони присутність росіян на цій території? Безумовно, ні. Тому що є стандарти проведення виборів, вони мають відповідати певним мінімальним таким вимогам, які стосуються вільного волевиявлення, проведення агітаційної кампанії і так далі. Очевидно, коли ця територія окупована, там знаходиться армія супротивника, ні про яке вільне волевиявлення мови не йде. Так само, як в 2014 році референдум в Криму, так званий референдум, який був проведений, не був визнаний міжнародною спільнотою. Так само і те, що намагаються окупанти зробити на територіях, які вони тимчасово зайняли, це також не буде прийнято міжнародною спільнотою. Але люди, які беруть участь в організації референдуму, вони точно підпадають під дію кримінального законодавства України. І вони будуть нести відповідальність. А щодо примусової паспортизації, що очікують цих людей? Тих, хто організує примусово, хто примушує до паспортизації? Хто примушує, той, хто отримує паспорт. Той, хто отримує паспорт, наразі не несе відповідальності, нема такого складу злочину в українському законодавстві. А той законопроект, який був анонсований, він, принаймні з того, що ми чули, стосується все ж таки спеціальних суб'єктів, так званих людей, які обіймали владні посади станом на 24 лютого, тобто які були владою на територіях, які окупували росіяни, і використовуючи свої зв'язки, свої положення, взяли російський паспорт і допомагають окупантам. Така логіка, принаймні, була озвучена Мінреінтеграції. І ще раз підкреслю, що наразі отримання російського паспорту не є злочином. І всі розуміють, що на окупованих територіях дуже складно прочатися, коли окупанти створюють умови, в яких людина мусить отримати російський паспорт. Росіяни вже власне реалізовували це в Криму, реалізовували це на Сході. І зараз намагаються реалізовувати на нових окупованих територіях, так званих. Втім, їм це не вдається. І Україна має чітку позицію стосовно того, що таке громадянство Російської Федерації не буде на окупованих територіях, ми не визнаємо, і ми закликаємо партнерів наших міжнародних не визнавати. І ми вже бачимо, що європейські парламентарі також не визнають і європейські країни. Це громадянство. Тому тут ми можемо говорити про чітку позицію України в цьому питанні. А щодо примусової мобілізації, тому що ми знаємо дуже багато випадків, коли люди просто на вулиці в Луганській області, в Донецькій хапають за руки і відправляють на фронт воювати. І от, власне, такі люди попадають і в полон до нас, і стають фігурантами кримінальних проваджень. От як їм бути? Ну, тут можна говорити про те, що позиція громадських організацій – це необхідність зміни підходу держави до людей, які були захоплені в полон таким чином. Тому що дійсно, якщо людина примусовим чином потрапила до лав Збройних сил Російської Федерації чи так званих маріонеткових, так званих ЛДНР, вони абсолютно не мають бути притягнуті до відповідальності за такий умисний перехід на бік ворога, тому що він не може бути умисним, бо людину просто викрали. Тому це, безумовно, має бути враховано органами слідства, коли людей таки захоплюють в полон. Це має бути враховано при кваліфікації їх діянь. Але, на жаль, ми зараз бачимо, що така практика, ми бачимо, верніше, вироки судів і бачимо судові розгляди справ, де таких осіб, які заявляють про свою примусову мобілізацію, до них не ставляться якимось чином інакше, ніж до тих, які добровільно прийшли до мобілізаційних пунктів. Тому тут ми вважаємо, що все ж таки практика слідча має бути змінена, і слідчі органи, і органи
прокуратури мають брати до уваги факти, які людина повідомляє під час судового процесу чи досудового розгляду про те, що вона примусовим чином була мобілізована до лав Збройних сил так званих ЛНР, ДНР або Російської Федерації. Я вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і відповісти на наші питання. Гарного вам вечора.